Глядачі трьох телеканалів інтерні з ванта 112 Україна мають змогу почути відповіді на актуальні питання сьогодення співголови партії опозиційна платформа за життям Юрія Бойка. Пане Юрію, вітаю! Вітаю вас! Вітаю. І хочу розпочати розмову із загальнополітичних питань сьогодні. Ми бачимо, що суспільство дещо розколоте з різних питань це і релігійні, і мовні. На вашу думку, як вийти на позиції примирення та об'єднання? Перш за все, треба прибрати спорядку денного всі питання, які дійсно роз'єднують суспільство. Накшал там мовного закону, закону про освіту, питання церкви. І як тільки вони прибираються, як тільки об'єднуючі закони з'являються, а головний об'єднуючий сьогодні мотив це мотив до миру, то суспільство відразу ж починає об'єднуватись, і всі ці речі, які розділяють країну, вони завершуються. Тому головне, щоб виносились питання ті, які об'єднують людей. Мир, питання миру це національна ідея, питання зменшення драконівських тарифів, питання боротьби з корупцією. тобто все те, що люди ставлять на перше місце, коли їх питають, що потрібно зробити в державі. За даними опитування КМІС, ви займаєте перше місце серед потенційних прем'єр-міністрів. Чи готові ви зайняти цю посаду, за яких умов? І як здолати ту ситуацію, яка зараз склалася? Давайте почнемо з останнього. Ситуація, яка склалася, вона накопичувалася не один рік. Всі п'ять років, крок за кроком, влада, яка відходить, вона вела суспільство до тотальної бідності. І войовнича риторика, там, керув... зовнішнє керування країни, всі ці складови, які привели до того, що люди просто чекають, коли будуть конкретні кроки для того, щоб вирішити їх питання. Перша проблема це питання миру. Звичайно, що це потрібен компроміс, що питання миру і завершення конфлікту дуже складне, але треба чесно сказати людям, що крок за кроком, політичними речами, буде завершена війна. Це відповідний компроміс. Це декілька речей, які треба буде вирішити і чесно сказати про це суспільству. Друге питання це питання тарифів, які привели людей до бідності. І в цьому сенсі в нас є механізм, тому що ми вже провели два раунди переговорів в Російській Федерації, як перейти на прямі контракти і суттєво зменшити ціну на газ, від чого, власне кажучи, тарифи залежать. І гранична ціна газу, яка буде після підписання нових контрактів, це 3800 гривень, а не 8 тисяч, як сьогодні. І це вже буде крок для того, щоб. Допомогти людям я вважаю, що це буде головний крок для того, щоб подолати бідність, це от е, зменшення тарифів і далі конкретні речі, конкретні кроки, які повинно буде зробити, е, в основному це стосується реального сектора економіки, щоб припинити падіння країни і відновити довіру людей до держави у найближчий час зшити країну знову. Наскільки це можливо, і чи є у вас план, як цього досягти? Якщо вирішувати питання, які об'єднують людей, я вже казав, що національна ідея це мир, якщо відновити соціальну справедливість, якщо припинити ці тарифи грабіжницькі, якщо відновлювати робочі місця і допомагати реальному сектору, підприємствам, то це можливо і це можна зробити не так швидко, звичайно, ніхто не каже, що це буде мир за два тижні, як казав попередній президент. Но на самом деле все можно забыть. те, те заборы, которые сейчас у нас созданы, чему можно с ними бороться сейчас? Ну, в первую очередь, конечно, у нас должна быть свобода слова. Потому что когда нападают на телеканалы из-за того, что они говорят правду, то это, конечно, это самое плохое, что может быть. Потому что я не знаю примера в мире стран, которые стали достаточными, самодостаточными, и которых царит демократия, где нет свободы слова. Мы можем обижаться на журналистов иногда, там, на то, что они говорят, но все равно свобода слова – это на порядок лучше, чем цензура, которую пыталась вести уходящая власть в отношении некоторых телеканалов или средств массовой печати. Одним из принципов демократии – референдум. Чи поддерживает ваша политическая сила эту идею? Ну, безусловно, мы поддерживаем все, что касается и дает возможность услышать мнение людей. И, конечно, хотя нет закона о референдуме, у нас в стране он не имеет прямого действия, но тем не менее в большинстве стран Европы такая же ситуация. И когда проходит референдум, люди высказывают свое мнение на нем, то правительство обязано к этому прислушаться. Безусловно, как форма демократии, как форма того, чтобы слышали людей, референдум нужен. И более того, мы поддержим, если будет внесен закон о том, что референдум будет иметь прямое действие. Хотя у нас есть своя позиция по этому поводу. Если он будет соответствовать принципам демократии и будет не противоречить Конституции Украины, то мы такой закон поддержим. Питание подвищения социального захвата населения, насколько сегодня может стать объединяющим фактором, как на Заходе, так и на Сходе? Это однозначно уже стало объединяющим фактором, потому что и на Западе, и на Юге, и на Севере, и на Востоке всех людей просто затерроризировали вот, э, социальные невзгоды. И та тотальная бедность, она во всех частях страны, нельзя даже выделить какой-то более благополучный регион, ну, может быть, за исключением Киева. И вот эти вопросы, вопросы борьбы с бедностью, вопросы контроля за ценами, вопросы поддержки рабочих мест у нас в стране, вопросы поддержки инвалидов, чернобыльцев, всех тех, кто действительно требует поддержки э, государства, вот они одинаковые везде. Везде люди ставят этот вопрос. Особенно пенсионеры, которых реально оскорбила так называемая реформа, и которые за нее стали просто голодать. То какие шляхи для подавления этой <клес> бедности? Парчи ваши, как бы вы окрасили для себя? Вот если брать конкретные шаги, то в первую очередь, конечно, это снижение коммунальных тарифов. Как только это произойдет, люди почувствуют сразу облегчение. Вот мы проделали этот путь, ведь мы не случайно дважды проводили переговоры в Москве с Виктором Медведчуком для того, чтобы как раз найти, возможно ли это сделать или нет. Сейчас мы видим, что это возможно. И снижение тарифов в два раза, это не популизм, это прямые контракты с Российской Федерацией. Убрать эту идиотскую схему, когда делают виртуальный реверс, На 100 долларов дороже тот же русский газ завозят из Европы по документам, ставят там своих посредников и потом людям продают газ на 100 долларов дороже, рассказывая, что слезли с российской газовой иглы. И это абсолютное преступление перед собственным народом, потому что это не только коммунальные тарифы, это хлеб, сахар, все, где есть присутствует газ. Так вот, первое это снижение коммунальных тарифов. Второе ⁇ это жесткий контроль со стороны государства за ценами на товары первой необходимости. Когда в октябре 2016 года правительство от этого отказалось, это была дикая глупость, потому что сразу пошли вверх цены на товары первой необходимости. Это сработало как спусковой механизм для всех цен. Вот у нас за год, только за этот, цена, допустим, на хлеб выросла на 20%, а пенсии у нас так не выросли, и зарплаты тоже. Поэтому вот это тоже второй значит, шаг, который надо будет делать и который мы обязательно сразу, сразу же сделаем. А третье это реальный сектор экономики, это поддержка предприятий, лоббирование их на внешнем рынке, кредитование доступными кредитами, не допускать вмешательства правоохранительных органов, поддерживать их дешевыми энергоносителями, потому что от этого зависит себестоимость их продукции. А соответственно, могут ли они конкурировать? на мировых рынках и не бегать за кредитами, а заняться своей экономикой. От это конкретно шаги, которые будь сделаны. пане Юрію, Ви кажете про те, що зниження комунальних тарифів це зараз головне. А наразі заборгованість за послуги житлово-комунального господарства становить 60 мільярдів гривень. От що необхідно зробити, щоб ці борги не росли, і що робити тим людям, які вже накопичили ці борги? Тим людям, які накопичили борги, треба їх списувати. Тому що левова частина заборгованості це просто люди не в змозі сплачувати. І от з цієї заборгованості 60 мільярдів, 50 відсотків, 30 мільярдів це заборгованість за газ, який просто люди не можуть сплачувати. А все інше електрична енергія, вода, комунальні послуги інші. І треба списати тим, хто не може сплачувати. А далі приймати рішення по зменшенню тарифів для того, щоб не було такої заборгованості, тому що її такої не було ніколи. Кардинальний крок це зменшення комунальної, вартості газу, вартості енергоносіїв і відповідним чином зменшення комунальних тарифів. І це ми зробимо першим кроком, коли буде в нас більшість, там практично ми вже підготували цю рішення цієї проблеми, коли два раунди переговорів провели в Російській Федерації. Минулого тижня Укртрансгаз заявив про те, що вже з 24 червня, тобто з наступного тижня, робота української ГТС під загрозою, а все через борги перед постачальниками, а цей борг більше 4 мільярдів гривень. Наскільки високий ризик того, що українці можуть залишитися без газу, і на вашу думку, як вирішувати цю проблему, ну, з таким керівництвом уряду і Нафтогазу все що завгодно може бути. Це суто технічна проблема, тому що Нафтогаз України, який є власником. Транзитного контракту, який отримує кошти від транзиту, він повинен додавати достатньо коштів, щоб технологічний газ був закуплений у Це суто проблема параліча влади, бардака у владі, і вона вирішується на місцевому уровні. Я тут багатих проблем не бачу. Набагато складніша проблема, яка стосується нового транзитного контракту, який завершується наприкінці року. Отут ми також проводили переговори. Вже критично мало часу для того, щоб зробити новий контракт на транзит, тому що якщо буде запущений Північний поток-2 і турецький поток, то тоді в нас практично арифметично не залишається у газу газотранспортних систем. І це реальна проблема, тому що тоді може бути так, що вона перетвориться просто на купу металобрухту, і замість того, щоб давати грошей бюджет 3 мільярда сьогодні, буде Потребувати датування, і там 50 тисяч робочих місць сьогодні, тобто це реальна проблема, яку потрібно вирішувати. І ми також проводили переговори і бачимо, яким чином вона може бути вирішена. Від чого залежить, що Російська Федерація може підписати новий контракт? Я розуміння, що повинно бути відновлено партнерство, в тому числі в газовій галузі. Я розуміння, що повинно бути відкриті російські ринки для наших товарів, тому що ми сьогодні продаємо в Росію товарів. На 4,5 мільярда доларів, а закуповуємо в Росії на 7,5 мільярдів. Тобто у нас від'ємна торговельна сальдо, ми 3 мільярда доларів со своєї економіки віддаємо в Російську Федерацію. При тому, що правляча залишки правлячої більшості кричать, що Росія агресор, так і інше. І я просто питаю: ну якщо ви так ставите питання, то як мінімум зробити умови, що ми більше отримали грошей, ніж давали в Росію. Це корисно буде для нашої економіки, це дасть можливість її підтримати. Тому це розуміння, що потрібно відновлювати партнерство. І я вважаю, що це дуже добре, тому що партнерство це і газ, і транзит. І російський ринок для наших товарів на вашу думку, який ринок електроенергії Україні потрібен, коли буде Україна технічно готова до запровадження електроенергії? Якщо це станеться, чи буде можливість у і підприємств обирати собі постачальників? І от найголовніше, чому Україна не пішла, наприклад, шляхом тієї ж Франції, де дешеву електроенергію із АЕС за собі вартістю продають населенню? А ми фактично електроенергію із АЕС експортуємо? Ну Действительно, мы не готовы к рынку электрической энергии, потому что есть монополизм в тепловых станциях. И реально сегодня, если его ввести, то это будет увеличение стоимости электроэнергии, и люди просто этого уже не выдерживают. А у нас есть модель, которая позволит действительно уменьшить стоимость электроэнергии. Она в том числе связана с удешевлением угля и газа. И я абсолютно четко вижу, как сейчас снизить стоимость электроэнергии, а не наоборот повышать ее, как предлагают создатели так называемого рынка. Это очень такой комплексный вопрос, который надо рассматривать на уровне всех специалистов, которые и в атомной энергетике работают, и в тепловой. Но мы это делали, и у нас не было такого безобразия, когда при относительно дешевой атомной энергии у нас население получает ее практически по ценам европейским. При тому, що у нас атомна енергія, 58% добывается енергії з атома, вона значить дешеве. Це бездобрение, це параліч власті, це називається як угодно, но то, що це придеться менять, це однозначно. Медична реформа. Ви довгий час були критиком нових правил. Чи зараз ви залишаєтесь противником, і які зміни в медичній галузі, на вашу думку, потрібні? Перш за все, я вважаю, що у нас ніякої медичної реформи не сталося. Була така ситуація, коли створили корупційну агенцію в Києві, яку завели весь бюджет Міністерства охорони здоров'я, почали його розподіляти в ручному режимі, відсторонили від цього процесу депутатів обласних рад, місцевих рад, тобто пряме порушення децентралізації принципу, і створили собі таку корупційну кормушку. І от будь-яку аудиторію приїжджаєш, от я три дні тому був в селища щастя, так називаю щастя, воно так і називається, Луганська область. Підходить жінка-пенсіонерка, каже, у мене пенсія 2 тисячі гривень, а от квітанція на лікування 12,5 тисяч. Як робити? Що робити? Де брати гроші? І таке питання задають сюди. І що це за реформа? Звісно, нам потрібна в класичному вигляді страхова медицина, не треба нічого вигадувати. Коли за людину сплачує за пенсіонера держава, за робітника роботодавець, маючи там пільги по податкам, ну так, як робить вся цивілізована, всі цивілізовані країни. І далі треба дійсно збільшити зарплатню лікарям. За 5 років виїхало близько 70 тисяч лікарів, останні виїжджали минулого року, тому що не мали достойної зарплати. Тому реформа буде змінена, і всі ці люди, які її протягували, вони будуть замінені на своїх постах, тому що вони наколи багато біди для людей. Пане Юрію, останні роки спостерігалося зменшення виплат та пільг. Що необхідно зробити, щоб вирішити це? По-перше, дійсно проросла дика ситуація, коли в декабрі 2014 року одним махом парламент, ще це була більша коаліція. принял закон и лишил пилих всех и чернобыльцев и ветеранов инвалидов вот они посчитали что так будет легче для бюджета при этом через несколько дней принимается бюджет выплаты увеличиваются всем силовикам то есть за, за счет пенсионеров за счет пострадавших чернобыльцев за счет многодетных семей решили проблемы силовиков и конечно ну, естественно мы за это не голосовали но вот те кто голосовал пять лет каждый год за счет пенсионеров и малоимущих увеличили выплаты силовикам и строили полицейское государство с бедным населением в июле прошлого года конституционный суд по нашим требованиям принял решение о том что льготы чернобыльцам должны быть восстановлены причем мы сразу внесли проект закона об изменении в бюджет для того чтобы успеть до конца года их выплатить правительство не выполнило это И члены правительства, которые допустили невыполнение решения Конституционного суда, будут наказаны, они будут отвечать в криминальном плане, потому что я уже направил обращение Генеральному прокурору. Я думаю, что эта прокуратура нет, но следующая будет вынуждена отвечать. И они будут привлечены к ответственности, потому что есть решение Конституционного суда, и они обязаны были восстановить эти льготы. Это касается десятков тысяч людей. И опять-таки, куда только не приезжаешь, люди ставят эти вопросы. Причем доходят до цинизма, когда на лечение всех пострадавших от Чернобыльской аварии в бюджете заложили аж 4,5 миллиона гривен. А их десятки тысяч при ценах на путевке это хватит, может, 0,2% от того, кто действительно нуждается в лечении. Поэтому вот такие вещи, они Трибують просто кардинального змінення, і це буде та Юрій Анатолійович, Ви багато працювали на підприємствах реального сектору економіки. Що сьогодні потрібно робити для того, щоб підняти ці підприємства? Наскільки це вже в подальшому сприятиме підвищенню добробуту українців? І найголовніше, як це може вирішити проблему відтоку кваліфікованих кадрів з України, Це, пожалуй, одна з найголовніших задач, тому що бігання за кредитами по міру і оті. просьбы дайте еще кредит, чтобы продержаться месяц-два, это на самом деле просто оттяжка деиндустриализации, которая идет. На самом деле у нас в стране необходимо срочно принимать и государственные программы по поддержке отдельных секторов экономики, и льготное кредитование, и освобождение от налогов тех предприятий, которые в этом нуждаются. Вплоть до обучения кадров, потому что очень многие уехали, это будет целый ряд программ, и тогда мы сможем восстановить тот промышленный потенциал, который есть у нас, который, к счастью, еще остался, потому что очень хорошая была база, и может быть таким своего рода драйвером для всей экономики. Потому что вот сегодня 6-7 отраслей, если их поддержать, они могут потянуть за собой и увеличить весь экономический потенциал нашей страны. Это судостроение, это космическая отрасль, это машиностроение, это строение. Это, естественно, сельское хозяйство. То есть вот отрасли, которых одно место ты там создашь, а 10-12 мест создается у смешников. Причем мы тут велосипед никакой не выдумаем. Так шли все страны, которые возрождали у себя промышленность и дали возможность развиваться странам. Парламентські вибори зараз вони активно йдуть по країні, Ми бачимо настрої суспільства. Люди хочуть зі змін. На вашу думку, чи здатна ця парламентська кампанія виправдати ті надії, ті очікування, які сьогодні є у людей? У людей дійсно дуже великі очікування від парламентських виборів, тому що та політична пощечина, яку дали уходячі власті граждані України. А вот результаты президентских выборов, это же не просто оценка деятельности только президента Порошенко. Это оценка деятельности парламента, который жил отдельным отстроенной жизнью. Там, принимал какие-то политические законы, не обращал внимания на нужды людей. Это оценка действий правительства, которое хвалило само себя. Ни разу не отчиталось в парламенте за три года своего существования. И оставило экономическую разруху. То есть вот люди дали оценку уходящей власти. И мы за то, чтобы был как можно скорее переизбран парламент, потому что каждый день нахождения вот этого состава, он создает только проблемы для страны. А теперь люди ждут конкретных решений, и какое-то время еще будут там радоваться ярким выступлением или определенными элементами шоу. Но на самом деле люди ждут все, что будут решены их вопросы, о которых они ставят. В первую очередь это мир. Это социальная поддержка, это то, что составляет, собственно говоря, мироположение. Это безопасность, это демократия и это экономическое развитие. Вот на эти вопросы люди ждут конкретный ответ и конкретную помощь в их решениях. И тогда уже будет дана оценка. Триває зараз парламентська кампанія. Ми зі свого боку спостерігаємо за цими об'єднавчими, роз'єднавчими процесами, і так само за пропозиціями, які лунають від тих чи інших політиків. Олександр Вілку нещодавно висунув до опозиційної платформи за життя пропозицію узгоджувати кандидатів на місцях для того, щоб дві політичні сили між собою не конкурували. Як ви ставитеся до такої ідеї? Да, на ми деле були з самого початку за об'єднання. і тут. Раскол, который был внесен в бизнес частью оппозиционного блока, он и привел к тому, что единого кандидат от Юго-Востока не попал во второй тур. Хотя даже арифметически сожгли мои показатели и показатели Вилкова 12 почти процентов у меня и больше четыре у него, то мы попадал, я бы попал во второй тур. И тогда это была бы совсем другая ситуация. Но получилось то, что получилось. Бизнес-крыло. оппозиционного блока договорились с бывшим президентом и проводили эту политику раскола а сегодня мы за любое объединение единственное мы категорически против участия в бизнеса в идеологических процессах потому что если только появляется бизнес уже идеологии не будет а мы поняли и мы знаем что наши люди поддерживают нас потому что мы идеологию отстаиваем идеологию Защита русского языка, дело и восстановления отношений с Российской Федерацией, остановки войны, идеология восстановления промышленности отечественной, а не внешнего управления страной. То есть, эти вещи, если они разделяются теми, кто может быть нашими партнерами, то мы за. Но мы категорически не приемлем, когда бизнес вмешивается в политику. Мы уже увидели, к чему это приводит. Это привело к тому, что страна. Очень серйозно потеряла за последние п'ять лет. за даними опитування КМІС, п'ять політичних партій проходять до Верховної Ради. От mm -hmm. все ж таки чи готова партія опозиційна платформа за життя увійти в коаліцію з президентською партією слуга народу? Якщо так, то за яких умов ми взагалі не ставимо про коалиции сейчас. Якщо є политическая сила в парламенті, яка видит урегулювання конфлікту на востокі політичним путем составляющими, связанными, с особым статусом Донбасса, с законом об амнистии, с вещами, которые принципиально и прописаны в Минских соглашениях, то мы партнеры. Если эта сила будет снижать тарифы, стараться навести порядок в экономике, поддержать предприятия, то мы тоже партнеры. И для нас не является там приоритетом поиск каких-то там должностей. Мы уже пять лет прожили в оппозиции. Мы боролись с тем режимом, который уходит, видя, что он принес беду стране. И на самом деле нам главное, чтобы были соблюдены принципы, которые дороги тем людям, которые нас отправили в парламент. Поэтому для нас это главное. вам. час для Час Спасибо вам. Спасибо вам.